Що ти мелиш? Говоримо правильно. Привіт! Старо. Що ти там хотів мені розказати? Яка в тобі ідея? Дивись, вже пройшла більша половина року, а ми ще нікуди не їздили. Михайле, казати «більша половина» – це неправильно. Українською правильно говорити «більша частина», так як половина більшою бути не може. Та я б з радістю, але на роботі зараз майже безперервно. Безперервно – це неправильно, Владе. Українською правильно говорити «безперервно». Та я розумію, але все ж, давай на вихідних десь гайнемо. Не будеш же весь час працювати в поті лиця? Та яке в поті лиця? Українською правильно говорити «в поті чола». Я подумаю над цією пропозицією. Втома ж не минає безнаказано. Не минає безнаказано – це неправильно, Владе. Доречніше казати «не минає безкарно». Тому час від часу потрібно відпочивати. Тоді ти думає, я поки підберу місце поїздки. Тим часом давай десь заховаємось від вітру. Давай, давай. Що ти мелиш? Говоримо правильно.